Дякую вам, дякую. Ви гарно позаймалися. Дякуємо! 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 Це фантастично, правда? Скажіть, кого ще є сумніви, що ми з такою енергією переможемо? Та можна, ні? Друзі, ми тут всі, нагадую, зібралися для прямої дії. Ми вже для неї повністю готові. І ми сьогодні будемо будити Київ. Будемо Київ. І кажемо: Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Завтра буде дуже важлива дата. 8 число, 8 грудня, 12 година. Це українське віче. Друзі, що ми зараз цим робимо, цим віче? Ми розуміємо, що ні в адміністрації президента, ні в кабінету міністрів, і згодом ні в МВС, ні в міністерство вже не буде цих пацюків. І нам треба буде формувати свою справжню українську владу. Для цього ми разом збираємося і здійснюємо своє конституційне право на безпосереднє здійснення влади. Бо влада – це ми! Влада – це ми! Влада – це ми! Влада – це ми! Просто не хочеться проголосувати, щоб хлопця. Друзі, ми тут будемо формувати нову нашу українську владу. Тому що ці люди ніколи не підуть у відставку. Вони зможуть лише звідси втекти. І тоді ми маємо легітимним чином тут зібратися і в рамках українського законодавства і Конституції сформувати свої, заснувати свою державу фактично. Заснувати свою державу так само, як зараз ми знову фактично засновуємо Київську територіальну громаду. Бо Попова немає цього ставленика, немає цих щурів депутатів. І зараз ми цю практику будемо продовжувати. Завтра 12 година все українське віче. Будь ласка, це дуже важлива дата. Сьогодні о 2 годині буде...